Символ наближення осені. Краще про кованити дині навіть не скажеш, адже зазвичай сезон баштанах розпочинається у серпні. Та цього року ці ягоди на прилавках з'явилися набагато раніше. Перші дині та кавуни почали з'являтися у супермаркетах ще у червні. Зараз же знайти ось таку точку з продажу надпопулярних ягід на вулиці Дніпра неважко. Хоча, кажуть продавці, великого попиту на баштані зараз ще немає. Я скажу, дуже слабо. Слабо? А скажіть, які ціни зараз на арбузи, по чому продають? 10 арбузи, 18 дині. Та постійні клієнти все ж є. Купувати баштані до старту офіційного сезону не бояться. Мовляв, якість перевірена. Частенько беруть, хороша дині. Так, да, наша українська, нічим не хуже імпортна. Та чого вже боятися? Вже, думаю, дині – це не те, що потрібно боятися в цьому році. Говорять, в зв'язку з коронавірусом. Значить, фермери не посипали, не покупали вот эти разные удобрения. Так що зараз можна покупати і не страшно. Ми скушаємо, все нормально. Самі ж продавці припускають, такий ранній старт сезону баштаних пов'язаний зі змінами клімату. Мовляв, ягоди просто швидше поспіли. Однак у Держпродспоживслужбі все ж застерігають, придбати переповнений нітратами кавун зараз більш ніж реально. Єдиний варіант захисту – повна відмова від стихійних ринків. Взагалі рекомендовано придбавати баштані культури тільки на агропродовольчих ринках, в супермаркетах та в магазинах. Агропродовольчі ринки, вони мають лабораторії ветсанекспертизи, які здійснюють контроль на цих ринках. Та і це не 100% захист. Спеціалісти радять уважно роздивлятись баштані перед купівлею. Не варто обирати дуже великі ягоди. Стосовно кавунів, це не більше 10 кілограмів. Адже розмір може вказувати на використання заборонених добрив та нітратів. За інформацією Держпродспоживслужби, останні декілька років у Дніпрі не було зафіксовано жодного випадку отруєння баштанними. Єгор Ромахло, Єгор Любарщук. Новини 11-го телеканалу.